Маленький Богдан із Хмельниччини тяжко хворів і їздив на лікування до Київського онкоцентру. Там хлопчик подружився з художницею, яка волонтерила в медзакладі. Разом вони малювали папуг. Їх Богдан дуже любив. Ну що я вам скажу? Людина, яка так добре малює папугу Корелу, повинна малювати дитячі книжки. Я в цьому впевнений. Давайте ви будете малювати. Художниця дослухалася. Відтоді ілюструє дитячі книжки. У кожній пурхає папуга. У пам'ять про Богдана, який помер 7 років тому. Життєву історію ілюстраторка переповіла знайомій письменниці Любові Кіндратович. Так виникло різдвяне оповідання з теплими малюнками. Виникла ілюстрація, яка не є першою, не є останньою, а вона десь із середини книжечки. І така, зараз я вам її покажу. Ось оця, мабуть. Ось вона тут є. Так. Вона була першою. Бо це історія Богданчика. Ми малюємо в дитячій палаті, дитячої лікарні. У книзі «Святий Миколай та папушка з набережної Перемоги» головний герой – Максимка. Він жив у будинку 118, в який прилетіла російська ракета. Авторка зазначає, хлопчик уособлює всіх дітей, у яких війна вкрала дитинство і дім. І, власне, оцей образ хлопчика Максимка з набережної Перемоги, який дуже сумує за своїм домом і за своїм колишнім спокійним, мирним, веселим життям, і десь закривається в собі, так? І ось завдяки підтримці інших людей він якось повертається до життя. У книзі немає фактів злочину російських терористів, але є ілюстрація зруйнованої 9-поверхівки з набережної Перемоги. У дім окупанти влучили минулої зими, вбили 46 людей, серед них 6 дітей. Але я тоді подумала, що ось ця набережна Перемоги, вона також буде в цій книжці, але не як символ якоїсь трагедії, а як символ надії і віри в перемогу, тому що в неї назва така – «Набережна Перемоги». Книжка вийшла наприкінці листопада накладом у 1000 екземплярів і миттю розлетілася з полиць книгарень. Вона для дітей молодшого шкільного віку, ділиться редакторка з Вінниці Зоя Жук. В дитячому тексті для молодшого шкільного віку не має бути складнопідрядних речень дуже багато, щоб вони такі накопичувались. Ні. Текст має легко читатися вголос. Отак просто на 24 сторінках про вічні цінності, віру, підтримку і дружбу, а ще про здійснення бажань. Просять, щоб закінчилася війна, щоб повернулися їхні рідні, щоб був мир в Україні, щоб Україна перемогла. Ось, і тут Святий Миколай як символ, власне, також опіки такої небесної, так, і як символ того, що світло перемагає темряву, добро перемагає зло. Здійснення бажань вам зичать Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».